Ці позачергові вибори мера Кривого Рогу – безпрецедентний випадок, вважає аналітик громадянської мережі «Опора», тож становлять широкий суспільний інтерес. Адже такого поняття, як недовіра частини виборців до результатів голосування, серед підстав для призначення позачергових виборів немає. Тому координатори організації наголошують, що політична гра має бути чесною. Провокація чи чорний піар, який вже має місце, на переконання представників «Опори», може спровокувати загострення конфлікту в громаді. Та наразі це лише побоювання і забезпечення стратегії дій на випередження. Представники громадянської мережі пильно спостерігатимуть за роботою усіх інституцій, які беруть участь у виборчому процесі. Виборча кампанія стартувала 6 лютого, і відповідно наша активна фаза спостереження також стартувала з 6 лютого. Відмічаємо, що наразі органи місцевого самоуправління забезпечено на належному рівні на цьому етапі всі підготовчі моменти. Робота відділу ведення державного реєстру виборців є спрямована на те, щоб максимально проінформувати виборців про те, що вони можуть до них звернутися, що вони можуть внести зміни до списку виборців або додати себе до списку виборців, в разі якщо їх не є включено. В «Опорі» відзначають фальстарт агітаційної роботи потенційними кандидатами на пост очільника міста. І наголошують, що всі кандидати мають бути в рівних умовах в інформаційному полі. В місті необхідно забезпечити свободу формування волевиявлення, незалежну роботу виборчих комісій, як того вимагають стандарти, у тому числі міжнародні. Виборча кампанія в Кривому Розі виглядає досить таки напруженою, зважаючи на передісторію організації цих позачергових виборів. Зокрема, для цього етапу кампанії є для традиційних виборів не доволі таки традиційна ситуація щодо розповсюдження такого типу чорного піару, як має місце тут, або потенційних якихось ризиків силового протистояння, яке може бути в Кривому Розі, зважаючи навіть на попередні заяви потенційних, поки що не зареєстрованих учасників виборчого процесу. Аби запобігти сценаріям силового протистояння, конфліктів чи правопорушень взагалі, у день виборів 27 березня в місті працюватиме 1000 співробітників поліції. Правоохоронці не виключають можливості звернення до обласного відомства за додатковими силами, якщо на те буде потреба.